13 червня до Пирятинської міської об'єднаної територіальної громади завітали експерти, що займаються розробкою стратегії просторового планування. Завітали вони задля вивчення досвіду нашої громади у сфері стратегічного планування та міжмуніципального співробітництва. Візит відбувся за сприяння та підтримки організації «Юліт». Зустріч з керівництвом об'єднаної громади пройшла в конференц-залі Пирятинського ліцею. Міський голова Олексій Рибоконь привітав гостей та розповів про створення і життя Пирятинської об'єднаної територіальної громади. У гостей виникло і ряд запитань, зокрема щодо фінансування окремих програм. Насправді є державні програми, якщо я їх називав, фінансування, напрямок фінансування опорної школи. Це державна програма по підтримці створення опорних шкіл. Ми, правда, тепер створили єдиний простір, всі три школи базових опорних, так сказали, ліцей, шоста школа і четверта. Ну, на жаль, ця державна програма кончилася або десь вийшла зовсім іншого напрямку. Ми не знаємо, нам не відомо. Як казав Зубко, подивіться, скільки веєр такий над профілем ОТГ і стільки напрямків підтримки ОТГ. Кажу, Олег Григорович, ми половини взагалі не знаємо, де вони ці програми. Тобто це реальні України. Але з іншого боку, але крім того, є обласний конкурс проєктів і програм. Ми звідти не вибуваємо. Не було року, щоб ми не брали участь, і хоча б один рік програли цей конкурс. Тобто це невеликі гроші, ну як невеликі, тому я і 300 тисяч, тоді були гроші сумасшедші 5 років назад. Зараз 600, теж гроші непогані. 800 зараз по муніципальці, ми думаємо декілька напрямків, по якомусь напрямків подати землю, точно, щоб вона стала переможною. Так само є грантові програми GSR. Наприклад, міжмуніципальне співробітництво, перший етап, ми взагалі перше сміттєвоз ми придбали в складчину. Це наш, ми переможцем конкурсу стали ще оце при Кабміні, фонд підтримки розвитку місцевого самоврядування. Потім ми об'єднали ці кошти з отриманими грантовими коштами із околичного фонду області, купили не газ, а сучасний газ і наші кошти. Ми шукаємо різні джерела. Крім того, у нас є, правда, не так багато, на жаль, наших підприємств організацій, але ну, потужний Пирятинський сирзавод, то у нас постійно сир гарний, але крім того, і нормальні керівники, і власники, до речі. Ну, ми зараз трошки хочемо збільшити цю квоту. В минулому році у нас було десь 350 тисяч. Вроді невеликі гроші, але наскільки можна оперативно ними розпоряджатися для того, щоб вирішити таку проблему, яка ну, потребує або складного процесу потім освоєння цих коштів, або нагальності і терміновості вирішення цих проблем. Тому, от, зокрема, там, по облаштуванню зон благоустрою, той самий парк Фантазія, ми його не зробили, робили років 3-4, аби на ці кошти, де оперативно саме підприємство наймало виконавці робіт, і частину робіт брало на себе. Це соціальна угода у нас була. Так само у нас є соціальна угода із ПКЗА, так само є соціальні угоди із РНРами земель в наших сільських населених пунктах, де орендар землі, орендар паїв сільгоспідприємства або окремі фермери, вони також беруть дільову участь і залучають ми їх до вирішення тих нагальних питань, які є на цій сільській території. Обговорили присутні і питання розмежування повноважень у різних сферах соціального життя між об'єднаною територіальною громадою і районною владою, зокрема в медицині. Ми бачимо явно, що ті субвенції на первинку у нас явно більше, ніж є потреба на чисто утримання. Є запас, де можна придбати орхітехніку, все інше. Нам абсолютно щиро дивлячись в очі кажуть, подивіться, воно впадає до нас, первинну лампу, і ці гроші ми ж не можемо там відділити. А як ж, це ж район, це села, район, а це ваше ОТГ. Що ж вони повинні жити гірше? Тому ці видатки вони розпоживці на всіх, а на всіх не вистачає на комп'ютері. Тому давайте ще на комп'ютері додатково кошти свого бюджету. Кажу, а як насчет бюджету і дисципліни, цільового використання коштів? І це опять зависає на рівні полеміки. Присутствуючі глядачі, вони розглядають це як змагання за гроші, кому дам, кому не дам. Все, нівелюється будь-яка нормальна предметна робота. Так, а для тих сіл, що не об'єдналися, хіба це не аргумент, що треба доєднувати до вас, аби сидіти регіону? А ну, це ж поряд кажуть, що подивіться, ось там у них акциз найбільший доход, ось акциз відмінюють, у них свої, вони самі рухнуть. Це ці сказки. Поки трошки підрежіть, ми думаємо, що трошки на пізніше. Ну, пізніше, вони під 20-й рік десь на початку року скажуть, так, а тепер давайте вступайте. Бо ОТГ точно буде плацдармом бойовим. Тут будуть бойня за вибори, за партії, кандидати міського голову і так далі. Уже багато буде зроблено. Привам голову. Крім цього, гості ознайомилися і стратегією розвитку Пирятинської об'єднаної територіальної громади, генеральним планом міста. Ознайомилися присутні з досвідом нашої громади у сфері міжмуніципального співробітництва. Завершився візит відвіданими Пирятинського центру надання адміністративних послуг.